У Хмельницькому затримали групу шахраїв. П'ятеро ромів із Волині виманювали в людей гроші під приводом зняття порчі. Такі оборудки сягали мільйонів гривень. Здебільшого жертвами ставали школярі та жінки. За словами поліцейських, одна з потерпілих віддала понад 40 тисяч євро. А ось у цій сім'ї донька, щоб урятувати батьків від придуманого лиха, винесла з дому майже 400 тисяч гривень, золоті прикраси і навіть домашнього собаку. Вийти на слід злочинного угруповання допомогли свідки, які сфотографували автомобіль гастролерів. Наша дочка попала під влияння циган, з дому винесла бусинку. І винесла гроші. Золото, деньги. Золото, гроші, все винесла. Осталися ми на бабах. Вона йшла з училища додому, і її зустріла циганка. І сказала, що маму, там папу, щось. Порча, так? Да? Ну, дитину можна поняти. Звісно, вона хотіла як краще. Вона каже, мам, я не зображала, що я роблю. Затримана група з ознаком організованості. З Волинської області, які займалися шахрайствами, а саме зняття порчі. Сьогодні на території області їм доказано вже більше 20 епізодів. Вказані особи вже взяті під варту.